Здравствуйте, вы смотрите программу «Наедине со всеми». Я с удовольствием представляю моего сегодняшнего гостя, политика, общественного деятеля, депутата Верховной Рады 5 созывов Тараса Стецкего. Здравствуйте. Доброго дня. Тарас Степанович, вы приехали к нам в город. Какова цель вашего визита? Добрий день, шановні одесити. Так склалося, що за останні 10, а може навіть 12 років мені доводиться бувати в Одесі регулярно, 2, а інколи 3 рази в рік. Це, правда, перший візит у 2015 році в Одесу. І в попередні рази, і зараз ми не просто так приїжджаємо, ми завжди маємо ціль. І сьогодні я присутній в Одесі для того, щоб разом з моїм колегою Тарасом Возняком, відомим українським філософом, презентувати от таку книжку, називається «Україна. Завдання нової країни 2015». Що це таке? Це є, тут є зібрано все найкраще, що напрацювала українська інтелектуальна думка на тему, як змінити Україну. Це відповідь на питання, чи українські економісти, філософи, інтелектуали придумали, як реформувати країну. Відповідь на це питання є. І відповідь зібрана в цій книжці. І ми хочемо, ми, до речі, починаємо з Одеси. Це буде всеукраїнський тур нашої ініціативи, ініціативної групи. Ми хочемо об'їхати всі без винятку обласні центри, ну, мабуть, за винятком окупованого Донецька і Луганська, але в Донецькій області ми обов'язково будемо. Ми почали з Одеси. Так, оскільки вважаємо, що починати треба з міста, яке рік тому відіграло величезну роль під час Революції Гідності. І ми цим своїм візитом хочемо не тільки пропагувати цей альманах культурологічного журналу «І», а ми хочемо шукати однодумців. Що для цього, щоб змінити країну і провести внутрішні реформи, нам не тільки треба мати план, як це робити? Такий план написаний. А треба мати ще людей. Людей, які в кожному місті стануть активістами і будуть пропагувати таку стратегію, такий план. І ми в Одесі маємо дуже багато однодумців. Це є самооборона Одеси, це наші друзі, з якими ми працювали впродовж останніх років. І ми хочемо сьогодні мати серію зустрічей з активістами Одеського Євромайдану. Для того, щоб разом з ними розпочати ту роботу, яка повинно робитися. На превеликий жаль, мусимо констатувати, що рік після Революції Гідності українська влада, українська еліта, яка приведена як в Києві, так і на місцях до влади, дуже мало зробила в області реформ в країні. Дуже мало. Це стосується і загальноукраїнського рівня, це стосується мого рідного міста Львів, це стосується, на жаль, Одеси, Дніпропетровська і багатьох-багатьох інших міст. Я не кажу, що нічого не зроблено, але очікування, які були у народу рік тому, під час революції, дуже і дуже мало справджуються. І ми хочемо цим своїм візитом закликати активних людей до організованості, до організації. Ми хочемо їм сказати, що для того, щоб міняти життя в країні, треба поступати так само, як рік тому. Ми і тоді не надіялись на владу, і зараз не дуже треба надіятись на владу. Тому що може бути добрий або поганий губернатор, може бути добрий або поганий мер. Як правило, і губернатори, і мери не оправдовують очікувань людей. Але є сила людей, є сила народу, і якщо активних людей організувати, то ми можемо дуже сильно тиснути на владу, заставляючи її робити внутрішні зміни. І от тому ціль нашого візиту – це і пропаганда плану для країни, що треба зробити в нашій країні в області внутрішніх реформ у 2015 році, але це і пошук людей. А вот я, простите, я вас перебью. Вот у нас в Одессе, да, на протяжении какого-то определенного недлительного времени происходило достаточное количество взрывов, да, были предотвращены так, ну, теракты. Почему-то вот мэр нашего города, он не дал ни одного комментария по этому поводу. Ну, наверное, потому что мэру нечего сказать. Я вообще считаю, что это очень больная тема, как в Одессе могло так случиться, что такого человека избрали мэром города. Мне известно очень много фактов, как проходили выборы мэра в Одессе и как был избран господин Труханов. Ну,
могу достаточно уверенно сказать, что ничего общего с демократической избирательной системой, с демократическим избирательным процессом это не имеет. И очень плохо, что центральная власть закрыла на это глаза. Тем более, что вот есть информация, что находили бюллетени, да, которые были подписаны в пользу нынешнего мэра. Да? То есть было огромное количество доказательств прошедших выборов. Безусловно. О том, что... И судебная система, и прокуратура давно должна была навести порядок в этой системе и отменить такой результат выборов. Почему это было, не было сделано? Значит, корни надо искать не только в Одессе. Значит, у тех, кто в Одессе использовал избирательный процесс для продвижения нужного кандидата на пост городского головы, наверное, были хорошие покровители. И уже во второй раз. И это во второй раз. Тут треба сказати, що в Одесі ситуація, яка відбувається на мерських виборах, ну, я пам'ятаю цю ситуацію ще з початку 2000-х років, коли мені довелося познайомити з Едуардом Гурвіцем. І ну, це Одесу переслідує. Це вже скоро буде 15 років, коли Одесу переслідує цей кошмар, пов'язаний з місцевими виборами. Я не хочу сказати, добрий Гурвіц чи поганий. Я його знаю особисто і маю про нього саму хорошу думку. Але питання не в тому. Питання в тому, що волевиявлення одеситів постійно підміняється, постійно фальсифікується. Ось в чому проблема. Одеситам треба дати можливість вільно і чесно обрати собі міського голову і не втручатися в виборчий процес. А якщо якась-небудь сторона пробує процес фальсифікувати, то для цього в Україні є прокуратура, суди і правоохоронна система. Якщо правоохоронна система працює в користь одного з кандидатів в такий брудний і брутальний спосіб, це насправді є вирок центральній владі в Україні, яка просто закриває на це очі. Мені відомо, за декілька днів до попередніх виборів міського голови, яку скандальну заяву зробив міністр внутрішніх справ Аваков, по суті звинувативши Гурвіца у тому, до чого Гурвіц не мав жодного відношення. І це справило вплив. І навіть цього виявилося мало команді теперішнього так званого обраного мера для того, щоб все-таки піти на фальсифікацію. Це для такого міста, як Одеса, це є неприпустима річ. І я просто хочу сказати, що там, де буде можливості у мене, у моїх однодумців, ми, звичайно, на цих місцевих виборах осінню будемо робити все можливе, щоб подібної вахканалії, подібних фальсифікацій не повторилося. Хоча ми прекрасно знаємо, що такі фальсифікації готуються, таке підтасовування результатів виборів готується. Ну, що ми добре знаємо настрої громадської думки, її нелегко знати, зробивши соціологічні опитування. Ну, якщо команда губернатора і покровителі цієї команди в Києві думають, що їм черговий раз зійде з рук те, що вони робили ще недавно, то я думаю, що це глибока помилка. Ну, от смотрите, да, извините, що вас перебиваю, да, глава избирательной значить, Ахмєров, да, всі прекрасно знають, що Одеська избирательная кампанія Ахмєров, он до сих пор займає эту должность, що були предыдущі вибори мера, да, з Костусєва, що вибори нинішнього мера, один і той же чоловік. То есть, що там були доказані фальсифікації, що зараз були доказані фальсифікації, но це чоловік продолжает занимать это место. Его никто не уволил, его никто не сменил. Он относится, насколько я помню, к партии регионов. Ахендовский, это глава ЦИК, да, он его не меняет. Это, люди уже начинают думать, что следующие выборы пройдут по этому же сценарию. То есть сценарий будет номер три. Ну, наскільки я ознайомився, повноваження теперішніх всіх виборчих комісій, включаючи повноваження голови територіальної виборчої комісії, закінчуються восени цього року. І я думаю, що новий закон, який повинна прийняти Верховна Рада, про вибори до місцевих органів влади і виборів мерів в містах України, будуть проходити по новому закону. А цей новий закон повинен буде говорити, що вибори депутатів будуть на чисто пропорційній основі, а вибори мерів в крупних містах будуть в два тури. Це так записано в коаліційній угоді, під якою стоять підписи всіх фракцій коаліції. І це означатиме, що восени всі дільничі, окружні і територіальні виборчі комісії повинні бути змінені. І я думаю, що це буде правильно, тому що якщо оставляти виборчі комісії ті, які в Одесі здійснювали фальсифікації і не один раз, ну так ми тоді зрозуміємо, який буде результат. Тобто я вважаю, що коаліція у Верховній Раді,
яка складається з 5 фракцій, повинна виконати те, що вона записала в коаліційній угоді. Поміняти закон і переобрати на підставі цього закону всі, без винятку, виборчі комісії. Так, щоб всі партії і всі кандидати на посади мерів мали своїх представників в усіх, без винятку, виборчих комісіях, включаючи саму головну територіальну, яка буде підводити підсумки виборів міського голови. Тому що, наскільки я розумію, на попередніх виборах саме той факт, що територіальна виборча комісія була на 100% складена з представників одного кандидата, і визначило результат виборів і перемогу одного з кандидатів на посаду мера міста Одеси. Отак не повинно бути. Я думаю, що громадськість повинна тут просто проконтролювати. Скажіть, закон ще не прийнят. От какові шанси, що цей закон все-таки буде прийнят і хоч щось зміниться? Тому що на сьогоднішній день, да, от даже, я не знаю, можна це рассчитывать уже какой-то там подготовкой, да, к этим следующим выборам, которые будут осенью. Вот, допустим, вне концепции реформы МВД накануне местных выборов. Значит, в Одессе создается карманная, ну так ее называют, да, карманная милиция мэра. Называется она муниципальная охрана, которая укомплектована бывшими сотрудниками милиции тетушками. То есть это организация, которая работает, она называется муниципальная. Ну, це відверто незаконна дія. Справа в тому, що в Україні немає муніципальної міліції. Значить, тільки зараз, на цьому етапі... І муніципальна охрана називається, розумієте? Ну, так це ж можна назвати тоді муніципальна гвардія, да? Чи муніципальна якась патрульна служба. Від цього суть не міняється. На сьогоднішній момент активно обговорюється реформа системи МВС. Ця реформа може передбачати наявність муніципальної міліції, але тільки на підставі закону. Такого закону зараз нема. Тому на якій підставі мер міста створює так звану муніципальну охорону, я мені невідомо. Це все мені нагадує, ну, такі, знаєте, в нас колишній дніпропетровський губернатор, пан Коломойський, ну, от хотів такі речі робити, да? У нього були свої батальйони, у нього була своя, набрані, до речі, в значній степені за рахунок його власних охоронних фірм і так далі. Ну, якщо одеський мер хоче брати приклад з цього, то він повинен згадати, що президент України Петро Порошенко сказав, що в Україні не може бути ніяких незаконних збройних формувань за межами збройних сил і за межами Національної гвардії. Не може. І тому подібного роду новації, да, чи подібного роду такі от кроки, ще й тим більше набір в таку охоронну службу колишніх тітушок, а одесити про це говорять масово, це навіть на вулицях не обов'язково мати когось тут знайомого, ти просто на вулиці про це говорять, то мені здається, це спроба зробити таку ручну охоронну фірмочку, ну, яка, мабуть, буде охороняти мера і його не зовсім законні ділішки від громадських активістів. З моєї точки зору, це має бути пресічено, і пресічено це повинно бути негайно міністром внутрішніх справ паном Аваковим. Тому що це є безпосередня сфера відання, і поки нема закону про муніципальну міліцію, чи про муніципальну поліцію, охрану, всяких охранних фірм, вони повинні бути всі в рамках закону. Тому що якщо у нас кожен мер почне створювати свою охранну фірму, ну ви знаєте, ми далеко зайдемо. Ну, а мер, потом глава адміністрації. Звісно, потім глави райадміністрації. І у нас всі будуть, у нас буде в кожному місті кілька армій таке, така махновщина в нас появиться. Особливо знаючи, що Південна Україна і Одещина, вона ж має традицію серйозного анархічного руху. Да? Нам тільки дозволь це зробити, у нас кожен бандит зразу буде мати свою маленьку охоронну фірму, ще й легалізовану. Легалізовану, як якусь муніципальну міліцію. Ну, це не серйозно. Це тоді в країні почнеться просто бардак. Вы знаете, вот все-таки такое время, да, время перемен. Сегодня мы уже, наверное, делаем какие-то выводы, да, у многих, наверное, ну, кто-то, наверное, там переставил свои приоритеты. Но, тем не менее, вот в связи с тем, что вот такая появилась, как нам показалось, да, вот новая волна, новое правительство, скажем так, новая власть, естественно, появляются там новые губернаторы. И вот, в частности, вот губернатор Одесского региона. Вот, ну, на мою память, ну, это первый губернатор, я не знаю, может, у вас есть какие-то примеры, который ни разу не съездил в область. То есть он пользуется тем, что вот ему докладывают, ну, наверное, его там помощники, заместители, я не знаю. Но непосредственно сам в область не выезжает. То есть это что, новые такие технологии руководства? Ну, для мене, чесно кажучи, велика дивина була. Я ще до сьогоднішнього візиту в Одесу
я неодноразово зустрічав в інтернеті інформацію на цю тему. І це по меншій мірі дивно. Ну, мабуть, або у губернатора є якісь такі технології, які нам невідомі, управління областю, без виїзду свого кабінету, або бізнесові діла настільки його тут заволокли, що він просто не має часу їздити в регіони. Я думаю, що, ну, взагалі призначення Ігоря Палиці, ну, це була пряма креатура Ігоря Коломойського в той час, коли українська влада, ну, скажімо так, висіла на волоску. Коли у нас не було армії на Донбасі, Крим був окупований, на Донбасі почалася війна, і, мабуть, українська влада шукала опори будь-де. І в такий спосіб Коломойський, який тут безумовно має економічні інтереси, запропонував свого компаньйона, свого партнера Ігоря Палицю. І, мабуть, просто губернатор розглядає цю посаду не як державну посаду, яка має служити людям, а він має бути державним чиновником, який зобов'язаний займатися цілою областю. Він, очевидно, розглядає цю посаду як тимчасову для себе, що його тут поставили для якихось цілей, і, можливо, через деякий час він безболісно собі вернеться в бізнес. І тому він себе не утруждає соціально-економічними питаннями області, поїздками не утруждає. Мабуть, тут є якийсь перелік крупних промислових об'єктів, які, можливо, цікавлять групу приват. І, можливо, це займає у губернатора більше часу. З моєї точки зору, президент України повинен навести порядок і в цьому питанні. Не можна, можна допустити, що в критичній для країни ситуації, як вона була рік тому, ну, скажімо, від безвиході можна було призначати на ключові посади людей, ну, які були перші на виду. Але зараз на посади губернаторів, а я підкреслюю, це є виконавча державна робота, на посади губернаторів треба призначати не бізнесменів, а призначати людей, які точно для себе служіння державі, тобто державну службу, вибирають як основну. Цих людей треба підбирати за конкурсом. Не тому, що він там до когось ближче, чи у нього більші плечі, чи він має більше грошей, а тому, що він на конкурсних засадах найбільше підходить як управлінець, як людина, яка вміє займатися господарськими і соціальними питаннями. Тому мені здається, що президент України мав би в 2015 році вирішити і це питання. І Одеса, мабуть, має достатню кількість кандидатур, які би набагато успішніше здійснювали управління цією областю і в даному випадку регулярно відвідували навіть самі важкі сільські регіони. А в Одеській області є багато сільських регіонів, де є проблеми і з дорогами, і з інтернетом. І мені здається, що губернатор має дбати за всю область, а не вибирати собі ті напрямки діяльності, які йому більше до вподоби, може, як бізнесмен. Ну, все-таки все равно странно. Знаете, даже вот есть такое понятие, ну, чисто человеческое, как интерес, да, это все равно, что купить огромный дом и сидеть в одной комнате и не ходить больше, не смотреть, что в этом доме происходит и какие там есть еще комнаты. Ну, даже вот элементарно из любопытства, да, можно было бы, конечно же, поехать и посмотреть, что творится в Одесском регионе. А, поскольку мы заговорили о роли олигархов, скажите, вот как ограничить политические претензии олигархов, которые стремятся подчинить интересующие их регионы вот с помощью, скажем, уже так просчитанных результатов выборов? Ну, я думаю, только через последовательную политику деолігархізації країни. Значить, політика деолігархізації України має відбуватися через закон. Тобто, якщо президент України хоче дійсно, щоб в Україні припинилося засилля олігархів, а це стосується не тільки одного Коломойського, з яким він ніби зараз виграв війну. У нас не один Коломойський олігарх. І, скажімо так, не найгірший олігарх, між нами кажучи, стосовно, якщо подивитися на роль олігархів у подіях на Донбасі. У нас ще є Ахметов, Фірташ, якого там в Відні десь арештували, і так далі, там Льовочкін, вся ця публіка. Для того, щоб позбавити країну від олігархів, нам потрібно через Верховну Раду, за ініціативою президента, провести серію законів, які обмежують монополію в економіці. 100 років тому в Сполучених Штатах Америки були прийняті так звані антитрестівські закони. Це закони, які примусово розукрупнювали крупні олігархічні утворення. Коли олігарх захватував одну галузь і диктував там монопольну ціну і збирав надвисоку ренту собі в карман. Так от, щоб цього не сталося, приймаються закони, які розукрупнюють монополії, запускають механізми конкуренції і роблять основним регулятором чи наглядачем антимонопольний комітет.
От якщо би президент так поступив, а парламент його в цьому підтримав, о, я б тоді повірив, що в країні почалася політика деолігархізації економіки. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня в нас вакантна посада голови антимонопольного комітету. Ви уявіть собі, нова влада вже є рік і декілька місяців. Ну, президент скоро буде рік, а прем'єр-міністр більше року. Як могло статися так, що за півроку діяльності нової коаліції у нас не призначена людина на посаду голови антимонопольного комітету? А як ми будемо з монополіями боротися? І як ми з олігархами будемо боротися? Коли, наприклад, у Ахметова є 70% всієї теплової генерації. Ціну для нас з вами на тепло визначають його компанії. Антимонопольний комітет мовчить. Чому у нас нафтовий ринок поділили 2-3 компанії, хоча закон чітко говорить, що не може бути концентрації ринку там більше як 30%. А куди дивився антимонопольний комітет? А у нього нема голови. Тобто я вважаю, що президент повинен зараз запровадити чітку політику у вигляді внесеного в парламент закону. У нас коаліція демократична має 302 голоси на прийме любий закон. Значить, треба закони вносити, і тільки в такий спосіб ми обмежимо вплив олігархів. Інакше це буде між собойчик. Це буде війна президентської влади з одним неугодним олігархом. А всі остальні будуть сидіти збоку і чекати перерозподілу ринку. А яка для нас з вами різниця, коли на місце одного олігарха прийде другий? Для нас немає ніякої різниці. Для України зараз, через рік після Революції Гідності, критично важливим перейти від олігархічно, фактично феодальної економіки, коли 12-15 кланів визначають політику в цій країні, до такої ситуації, коли середній клас стає домінуючим. Тобто люди з середніми доходами стають більшістю українського суспільства. Це є бізнесмени, малі, середні, айтішники і так далі, тому подібне. Якщо цього не зробити, то наша країна, ну, вона економічно вперед не піде. І це завдання президента, уряду і парламентської більшості. Адже в нас є вперше за всю історію української держави президент, коаліція у Верховній Раді і прем'єр-міністр, уряд є одного європейського курсу. Якщо прем'єр-міністр не справляється, президент повинен приймати рішення по прем'єр-міністру. І от тоді, я вважаю, народ буде підтримувати таку владу. А якщо влада буде займатися між собойчиком, якщо влада буде закривати в даному випадку очі на те, що твориться, наприклад, в Одеській області, на те, як в місті Одеса проходили вибори, на те, які тут, яка політика тут ведеться, на митниці, ну, от, і так далі, от, наприклад, ну, то це не влада. От ще такий, да, примір, ні для кого не секрет, що, і от як ви можете об'яснити, да, такий факт, що в Одесі продовжує активно працювати, существувати, ну, совершенно антиукраїнська, скажімо так, партія «Родина», и ко всему прочему, сохранившая все-таки свою фракцию, да, в горсовете при всем при этом, и призывающую к немедленному прекращению антитеррористической операции и к переговорам с вот так называемым агрессором по поводу судьбы Донбасса. То есть вот совершенно спокойно существуют, работают, к чему-то там стремятся. З моєї точки зору, це абсурд. Це є пряма відповідальність Служби безпеки України. Якщо Марков втік з країни, його нема, по-моєму, в Україні. Ні, його немає. Так? Але його фракція в Одеській міській раді витворяє такі художества, то Служба безпеки України, її Одеське відділення, має негайно пред'явити підозру керівнику цієї фракції, викликати його на співбесіду. І акуратно йому пояснити, що буде у випадку, коли він буде здійснювати антидержавну і антиукраїнську діяльність. Ну дивіться, адже Служба безпеки України змогла в Одесі нещодавно викрити російських диверсантів, чи просто диверсантів, які там фінансувалися з російського боку, які готували тут і вбивства, і готували тут різноманітні теракти і так далі, тому подібне. Тобто Служба безпеки України в цьому питанні діє ефективно. Ну от смотрите, предпоследняя сессия горсовета, да, это есть видео, это есть в интернете, это показали все одесские каналы, член партии Родина, член фракции, да, вот в горсовете, Григорий Кваснюк идет к зданию мэрии и громко говорит, что русская весна в Одессе будет. Це пряма провокація. Це фактично заклик до дестабілізації ситуації напередодні оцих страшних і кривавих подій, які були в Одесі 2 травня минулого року. З моєї точки зору, а якщо Служба безпеки зараз не відреагує, на це є відверте відео, це ж не є підпільна його діяльність. Ні, він публічно сказав. Да, публічно. То в такому разі, я думаю, що в Одесі повинні знайтися депутати. Той же Гончаренко. Вони повинні звернутися з депутатським зверненням до голови Служби безпеки пана Наливайченка з вимогою порушити провадження.
кінець кінцем є прокуратура, є прокурор області, який спокійно може порушити кримінальне провадження. Адже це є публічний фактично заклик до того, щоб ще раз повторяти в Одесі оці жахіття, яке було рік тому. Просто страшно, да? Вот неужели вот недостаточно одного Донбаса, то, що там происходит? Почему это, вот это все должно еще прийти в Одесский регион? Я думаю, що це лінія російського ФСБ на розхитування ситуації в Україні. Я думаю, що одесити цю лінію категорично не підтримують. Категорично. Я просто впевнений, що 2 травня в Одесі все пройде спокійно, тому що самі одесити не дадуть тут розгулятися таким провокатором. Но якщо є такі прямі заклики, ну, таких конкретних провокаторів, треба просто відловлювати, запрошувати куди треба і робити з ними те, що треба робити у відповідності з законом. Не можна дозволяти провокаторам ще раз розпалити пожар, такий, як сталося рік тому. Ну, слухайте, ну ми тільки сьогодні в Одесі пройшлися по тих місцях, де відбувалися оці сутички, ця стрільба і ці вбивства. Ну, це було рік тому. Таке не повинно ніколи повторитися, це однозначно. І будь-який чоловік, який робить подібного роду заклики, має бути негайно викликаний в відповідні органи, і з ним має бути зроблено те, що каже закон. Інакше ми можемо просто напружити сильну ситуацію. Я думаю, що 2 травня в Одесі все пройде спокійно. Я просто впевнений, що тут все відбудеться добре, правильно. І одесити є, ну, вони вже рік тому показали, що вони здатні утримати ситуацію в місті в своїх руках. Що рік тому ж міліції не було насправді. Так, все це діло відбувалося, зупинилося тільки за рахунок просто абсолютно адекватної громадянської позиції самих жителів міста. І я думаю, що через рік ситуація тільки підсилилась. Одеська громада ще більш стала відповідальною, і вона просто зрозуміла, що вона може тримати ситуацію в місті під своїм контролем. Кінець кінцем в місті, в області є новий керівник міліції. І моє переконання полягає в тому, що просто отакі рецидиви, отакі заяви представників партії «Родина» – це просто присікати на корню. Не давати розпалювати черговий раз пожар якоїсь особиці чи якоїсь провокації просто, яка може привести до якихось чергових терактів. Ви ж подивіться, ситуація в Україні не є проста. Ну, останні вбивства, які мали місце в Києві, це для нас очевидні речі. Це робота російського ФСБ. Це робота спрямована на те, щоб наша сторона відповіла тим же самим. Це ні в якому разі робити не можна. І краще, якщо б правоохоронна система і Служба безпеки, і Генеральна прокуратура максимально швидко діяли на випередження і не дозволяли таким, з дозволу сказати, депутатам міської ради розхитувати ситуацію в Одесі. Вы знаете, вот вы говорите, я слушаю, так должно быть, нужно обязательно принять такой закон, там, нужно не допустить. Я понимаю, что, наверное, очень мало времени прошло для такой страны, как Украина, чтобы вот все, знаете, в одночасье не меняется, да, то есть должно какое-то определенное время. Но тем не менее, вот обычные люди, да, тоже пересечные громадяны, он смотрит там телевизор, он общается, он нормально по работе своей сталкивается. Вот, знаете, вот такое понятие, как популизм. Вот они видят, что сегодня люди, которые, скажем, пришли на волне, да, вот этих всех перемен, делают карьеру с такими темпами, невиданными даже во времена Януковича. Я, может быть, не по теме, вот я буквально вспоминаю вчерашнее решение даже вот того же суда, да, вот ты сидишь и думаешь, боже мой, столько перемен, в стране война, и ты видишь, как суд по депутату Ландику, который избил девушку, и его показывают видео, где он ее зверски избивает, и его отпускают, что она на него напала, и это даже вот не хулиганство, понимаете? И ты просто начинаешь думать, ну, господи, хоть что-то вообще происходит. Знаете, у нас взагалі нема судової системи. Кроме того, что мы говорим. Мені довелось 5 разів обиратися до українського парламенту. І коли я був депутатом українського парламенту, коли я був депутатом, як правило, українська і патріотична сторона була в опозиції. Тим не менше, ми завжди старалися на такі от факти колективно робити депутатські звернення, йти до Генерального прокурора, йти в Верховний суд, вимагати перегляду справ, кінець цим виїжджати на місце і, користуючись депутатськими повноваженнями, пробувати втручатися в ситуацію. Дивіться, зараз є набагато краща ситуація. В парламенті є коаліція, яка сумарно має 300 голосів. І якщо суд, Луганський суд, приймає рішення по Ландіку, що є абсолютно очевидно для будь-якої людини, хто там винуватий, то я можу сказати, що
якщо цей парламент, ця парламентська більшість не розпустить усю судову систему і не зробить тотальну люстрацію суддів, і не переобере всіх суддів знизу до верху, у нас нічого не буде. Значить, в нас 9 тисяч суддів. Практично всі вони зараз перетворилися в замкнуту касту, яка жирувала на хабарях і хоче так далі робити. І вони зараз будуть чинити жахливий опір будь-яким змінам. З моєї точки зору, українська влада зараз повинна наважитись на непопулярні кроки і тотально почистити судову систему. Іначе таких рішень буде прийматися десятки, сотні і тисячі. Ви ж подивіться, у нас закон про люстрацію не працює, тому що суди оправдовують людей, яких люстрували. У нас суди приймають рішення по ландіках. У нас Вінницький суд прийняв рішення по судді Вовку, який судив Луценко. Так? І в нас виходить так, що що влада не хоче зробити навіть нормально, судова система все робить. Судді ніби говорять, оставте нас в покої, іначе ми будемо рубати всі ваші рішення. Значить, влада зараз має поступити так, як поступив Саакашвілі в Грузії. Тотально перетрусити всю судову систему. Тобто не популістичними кроками займатися. Не старатися сподобатись комусь, а йти на непопулярні кроки, які зараз може і приведуть до падіння популярності і до якогось озлоблення частини суспільства. Але завтра вони дадуть дуже хороший для країни результат. Тобто якщо я б закликав до чогось українську владу, я б її закликав до того, щоб піти на різкі, непопулярні і навіть болісні внутрішні зміни. Але почистити міліцію, суди, прокуратуру почистити. У нас достатньо кваліфікованих юристів, які можуть їх замінити. Це неправда, що не можуть. Але лучше один раз відрізати цей наріст корупції, ніж всю дорогу йти на компроміси з такими суддями. І я думаю, що і президент Порошенко, і прем'єр Яценюк, і парламентська коаліція просто повинна на це піти. Інакше суспільство не відчує, що зміни відбуваються, і вже осінню цього року суспільство може проявляти незадоволення. Воно може ще раз задати питання, що відбулася друга революція, а таких змін, як ми хочемо, немає. Чому другий раз народ приводить до влади нову еліту, а нова еліта не може другий раз країну радикально поміняти, як зробили це, наприклад, прибалти, поляки, чехи і так далі. Тобто я думаю, що просто кредит довіри до цієї влади ще є не вичерпаний. Я впевнений в цьому. Але кредит довіри треба виправдовувати. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо за участие в программе. Я напомню, что гостем программы «Наедине со всеми» был Тарас Тецкев, политик, общественный деятель и депутат Верховной Рады 5 созывов. Мне остается только попрощаться с вами. Всего доброго. До свидания.